Натуральний фіточай «Мудрий травник» оголошує акцію по відродженню української культури на сайті www.vidnov.org.ua. Дорогі друзі, нагадую вам, що в нашій програмі триває глядацьке голосування. Найактивніші з вас будуть запрошені на фінальні випуски програми «Фольк-мюзик» і нагороджені спеціальними призами проекту. Продовж тижня ви можете дзвонити та надсилати смс за номером 702, щоб віддати свій голос за пісню, яка вам найбільше сподобалась. Часу зовсім небагато, всього лише тиждень. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. Якщо вам сподобалася пісня «Повій вітре» у виконанні ансамблю «Чарівниця» села Попівка Канівського району та Лариси Баглаєнко, відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Та мій миленький з далекого повіяти яр дуже глибокий. Ой, рад би я, дай прилинути край дуже далекий. Ой, у полі річеньки, ой, у полі річеньки. Якщо вам до вподоби пісня «Ой, у полі річеньки» у виконанні ансамблю «Веселі молодички» з села Богодухівка Чорнобаївського району та дуету «Анна Марія», відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Там плавало три човни. Там плавало три човни. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «Святий місяць» у виконанні ансамблю «Вишуканка» села Бачкурино Монастиришинського району та гурту «Веремій», відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Переможця тижня буде оголошено у наступній програмі «Фольк Мюзик». Люди не знали, до якої дівки ходю. В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ці парубочки, все полюбляй та покидай, вже надоїли ці парубочки, все полюбляй та покидай. Парубки много, люблю.
дай. Якщо вам сподобалася пісня «Повій вітре» у виконанні ансамблю «Чарівниця» села Попівка Канівського району та Лариси Баглаєнко, відправте один за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Та мій миленький з далекого повіяти яр дуже глибокий, ой, рад би я, дай прилинути край дуже далекий. Ой, у полі річеньки, ой, у полі річеньки. Якщо вам до вподоби пісня «Ой, у полі річеньки» у виконанні ансамблю «Веселі молодички» з села Богодухівка Чорнобаївського району та дуету «Анна Марія», відправте два за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Там плавало три човни. Там плавало три човни. Там плавало три човни. Ой, там плавало три човни. Ще й три риболовці, там плавало три човни, ще й три риболовці. Якщо ви віддаєте перевагу пісні «Святий місяць» у виконанні ансамблю «Вишуканка» села Бачкурино Монастиришинського району та гурту «Веремій», відправте три за номером 702 або телефонуйте з мобільного за номером 702. Пісню переможця тижня буде оголошено у наступній програмі «Folk Music». Люди не знали, до якої дівки ходю. Творча група нашої програми за допомогою української народної пісні виплітає все нові і нові візерунки у мережеві народної музики. Дорогі друзі, зараз ще один візерунок нам додасть виступ ансамблю «Пісенне мереживо». Чорноморець іде, Чорноморечку веде.
Відпочиньте в добрий час, ми подбаємо про вас.